Привіт, друзі! Я вирішив зробити паузу з пінгу та перебалити на поплавок. Ми знаходимося на VIP-проду ПРХ. Такі маленькі пруди, але дуже багато риби. Друзі, є риба. Це невеличка. Чи карась, чи що то. Чи карпік маленький. Карпік. Невеличкий зовсім. Але це клювання, це класно. Пацачик коротенький. Не можу взяти. Ось такий невеличкий, але дуже класна покльовка була. Засікся, попкорн з'їв. Та, мелкий. Так, це маленький. Оба! Такий невеличкий карпік. Але ж клювання було дуже добре. Так, раз. І поплавець потопив і пішов. Гарно засікся. Така рибка. Так, друзі, зараз спробую на камишинку. Така зелена, молода. Рибка. Невеличкий. Це невеличкий. Але дуже бодрий. Ех, пацачик короткий. Взяв. Знову амурчик. Невеличкий. Под кілограмчик десь. Як попало, насаджую. Ну, як-то так.
маленький. Оба. Віпрут на ПРХ з усіма умовами чекає вас, друзі. О! Є рибка. Карпик. Це карпик. Це, мабуть, сама крупна риба за сьогодні. Де ти там є? Ага. Не здається. Кіло. Вже подостав трішки. Опа. Друзі, не встиг засняти покльовочку, поки підбіжав, ось таке чудо. Риба ламає удочки. Ось так буває. І утягла. Є риба. Ох і бодрий карпик. Бодрячок. Yeah. Добіки на ПРХ вас чекають, друзі. Ось така рибка, карпік. Якщо кльов як з кулемета, іноді треба і покупатися.